На всеукраїнському рівні було повідомлення про те, що в ЦНАПах вже можна отримувати ковід-сертифікат. Яка ситуація з цим у СМІ? У нас наші сімейні лікарі, тільки сімейні лікарі можуть видати ковід-сертифікат і завантажити їх в дію. Доступу до цих реєстрів нашому ЦНАПу не надано. І, в принципі, в основному по Україні також дуже мало ЦНАПів, які мають доступ до цих реєстрів. Це повинна надати доступ наша медицина. Але ж ми, якщо вже завантажено сертифікат в дію самими лікарями, якщо вони вже в дію їх завантажили. І для того, щоб ця людина побачила його в себе, то ми таку допомогу громадянам надаємо. Якщо людина приходить і говорить, що я вже вакцинувалась, тоді ми заходимо в дію і завантажуємо людині цей сертифікат в її телефон, її смартфон. І також, коли ще було, до 29-го треба було, люди могли отримати 1000 за сертифікат, за вакцинацію, то ми також допомагали людям відкрити там, оновити рахуночок Приватбанка чи відкрити рахуночок Монобанку і також завантажити цю 1000 людині в її смартфон. І саму дію ви теж допомагаєте установити телефон? Так, так, так. І встановити дію і завантажити туди документи. Ми все це допомагаємо. В якому режимі люди можуть звертатися? Це жива черга чи так, вони повинні записуватися? Ні, це можна по живій черги зробити. Тобто прийти і одразу? Так, да, да. І ми таку допомогу надаємо. Всі інші послуги в нас надаються тільки виключно за попереднім записом.